мені прийшла посилка від 13-літнього хлопця, який безкоштовно для ЗСУ виготовляє. Я вам зараз покажу, що він виготовляє. Перше, виготовляє павербанки. Ось такі. Він сам їх робить, вони такі от куструбаті, але вони працюють. Ось такий павербанк він мені прислав. Так, я буду відкладати. Ось такий павербанк він мені прислав. Вже через кілька днів ось ці павербанки я передам в Авдіївку мінометникам 110-ї бригади, які завдяки ось цим павербанкам зможуть вести нічну стрільбу по ворогам. Завдяки 13-літньому хлопцю. Їдемо далі. Ще мені хлопець, його звуть Анатолій, прислав мені ліхтарики. Ліхтарики різні. Ліхтарик ось такий. Ліхтарик ось такий, з електронних смоктальних трубок. Їх дуже люблять. Чоловіки, жінки, хлопці, дівчата. Ось такий ліхтарик. Далі, він виготовляє, це він сам робить, за свій кошт десь їх бере і виготовляє. Далі, з звичайних ламп енергозберігаючих, він робить ліхтарики. Ось, така лампочка звичайна. Щоб лампочка загорілась, просто її, тут є роз'єм. Так, я вам сподіваюся, видно буде. Вставляєте павербанк і у вас є ліхтарик. Зняли, не горить. Так, це відставляю в сторону. І ще мені прислав ось такий ліхтарик. Теж це лампа енергозберігаюча. Ось така. Там же є акумулятор. І при потребі просто-напросто натискаєте кнопочку. І у вас є ліхтарик. Ви його поклали, підвісили і ним можна користуватися. Відповідно, його можна заряджати, тому що тут є Type-C роз'єм. Підключили до павербанка, знову ж таки, далі все це працює. Знову ж таки, оці всі ліхтарики підуть в той самий підрозділ до мінометників 110-ї бригади, позиції яких знаходяться в Авдіївці. Їм це теж буде в потребі. Далі. Решта коробки, яка тут. Ну, Анатолій взяв та й прислав, хоча я не просив його про це, він сам свої ініціативи прислав чай, прислав цукерки, ось такі, і прислав печиво, ну, щоб не була коробка пуста. Прислав печиво. Власне, до чого я це знімаю? Перше, я хочу подякувати Анатолію, що він свої в 13 років, по-перше, він вміє робити всякі такі речі. Тобто, має хлопець талант. Він їх робить і безкоштовно роздає хлопцям зі Збройних сил України. А ви знаєте, наскільки важливо ось такі речі зараз. Навіть підзарядити телефон, коли немає доступу до електромережі, це дуже важливо. Свій час, коли мені потрібно було заряджати телефон, у мене павербанків не було. А зараз, в принципі, я маю доступ до мережі живлення, в мене є павербанки, а от рік тому і два місяці тому, рік і два місяці тому, я був би дуже задоволений, якби б у мене був ось такий павербанк. Ну, в принципі, і навіть зараз для багатьох лишній павербанк підрозділі не буде лишнім. Перше, я хочу подякувати Анатолію. Тобто, перше, що він молодець, вміє робити такі речі. Друге, я хочу подякувати йому за те, що він проявляє свою хорошу позицію і допомагає ЗСУ, робить корисні речі. І третій момент, на чому я хочу наголосити. Анатолій купує все за свій кошт, йому хтось щось допомагає, і далі вже він тратить свій час і виготовляє ці всі потрібні речі. Я хочу вас попросити, внизу, в описі під даним роликом, буде посилання на TikTok-сторінку Анатолія. Він, як на мене, потребує допомоги, просто людської. Зайдіть до його на сторінку, там є реквізити,
або напишіть в коментарях, він дасть реквізити, і задонатьте йому пару гривень. Я сам йому відправлю кошти, от зараз знімаю відос, відправлю йому кошти, тому що він робить корисну справу, я йому респектую в його 13 років. Особливо звертаюсь до тих, хто мені тут пише під відео про мобілізацію, про призов на службу і так далі, тому подібне. Коментарі на кшталт: я не піду служити, за кого служити, хай йдуть депутати, їхні діти, хай більше платять, я тоді піду. Ось злом, купа різних причин, чому вони не йдуть до лав ЗСУ. От я не є впевнений, але мені чогось здається, що левова частина всіх цих, давайте назву їх чоловіків, які не хочуть іти захищати свою землю, своїх рідних, близьких, міста, села, левова частина з них шукає тисячу причин і одну, щоб цього не робити, але при цьому вони навіть копійкою не допомогли до наблизити перемогу. От мені чомусь здається. Вони просто шукають відмазки. От в мене особливе прохання до них. От зайдіть до молодого 13-річного хлопця, який в свої 13 років робить максимум, що він може робити. Він не піде воювати, тому що він хлопець молодий. І не треба йому воювати. Зайди до його на сторінку, задонать пару десятків гривень, від тебе не убуде. А хлопець зробить павербанк, який допоможе комусь. Зробить ліхтарик і так далі, тому подібне. Тому що коли твоя дитина в 13 років, коли буде мир, не буде війни, не буде ракетних обстрілів і так далі, запитає син чи донька: тату, а що ти робив під час війни, то тебе хоч буде можливість сказати: я, на жаль, не служив, але я допомагав ЗСУ, допомагав волонтерам матеріально. Це теж допомога, це ж мій вклад в перемогу. Власне, ось таке відео. Дякую, що дивились. Наразі побачимось.